Дорогі українці та українки, сьогодні День Незалежності України, 35-та річниця. Державне свято, присмак якого дуже змінила війна. 1643 дні повномасштабної війни. Зараз всім нам реально дуже складно, але міцно за руку нас тримає якась сила, насправді зовсім не невидима. Це сила взаємного кола, підтримки одне одного, відсутності сумнівів у тому, хто поруч, віра в усіх українців. І доки ось це наше коло не розірве ворог, доти Україна не впаде і доб'ється свого миру. І зможе. В усіх своїх планах щодо України Путін помилився в головному. Ворог рахував наші ресурси, склади, нашу техніку, але не взяв до уваги ключове – людей. Головний здобуток незалежності України. Людей, з яких складається наша держава, які беруть відповідальність, які не хочуть, аби тут була Росія, і які вигризають мир та незалежність. Руські вважали нас молодшим братом, а життя довело, ми з ними незнайомці. Для них чужі всі риси нашого характеру, все те, що робить українців українцями. Їм невідомо, як це, коли сотні тисяч добровольців ідуть захищати рідне. І той, хто був вчителем, підприємцем, фермером, стає воїном. Для мене завжди честь отримувати від таких людей частинку їхньої величі, сили. Ось ці та ще сотні тисяч інших шевронів на плечах наших захисників заряджені світлом, яке бачить на небі Бог і стає на наш бік. Сотні тисяч імен, доль, характерів тримають фронт, тримають нашу незалежність. Я дякую всім нашим воїнам, які всі ці роки, всі ці дні і прямо зараз, цієї миті, ведуть бій, аби Україна жила. Ви захистили нашу столицю. Ви звільнили Київщину, Харківщину, Херсонщину. Ви не віддаєте наш Донбас. Ви не віддаєте Україну. Ви найкращі захисники і захисниці. Ви найкраща армія Європи. Крапка. І це чиста правда, бо наше військо стоїть не лише на доктринах і стандартах, а й має серце. Серце, якому не треба додаткового наказу для сміливості. Коли мчиш на пікапі, рятуючи наших поранених солдат, за якими вже полюють російські дрони, і менш ніж за хвилину витягаєш воїнів навіть не зі свого підрозділу, але точно зі свого роду, українського роду. Цей вчинок героя України Владислава Польського облетів всю країну. Ми цим усім уже перемагаємо Росію волею, технологіями, стійкістю, гідністю. Тими чистими почуттями, які живуть в нас всупереч війні. Ми зберегли ніжність, хоча могли озвіріти. Зберегли звичку допомагати першими, не питаючи, чи це твоя біда. Зберегли людину в собі. Коли усім двором зустрічають з полону, коли літня пара фотографується в сакурах, а водій одеської маршрутки співає пасажирам, щоб підбадьорити після ночі ударів, коли усім селом відновлюють гніздо лелеки, коли останні метри до Говерли побратима на протезі несуть на собі, бо це і є не кидати своїх. Коли син, що тільки навчився ходити, обіймає пораненого батька, воїна. Всі ці та ще сотні кадрів нашого життя – живий доказ. Ми не зачерствіли усією країною, ми всією країною боремось, сміємось і плачемо усією країною. Любимо усією країною. І цим ми в 100 разів міцніші за Росію. І в 100 разів сильніша за усі їхні танки на парадах. Ось ця
наша дівчинка Таїсія Анафрійчук. Їй було 5, коли востаннє Україна вигравала золото світу. Через 13 років це знову сталося. Попри всі їхні атаки, всі їхні руйнування, усе їхнє зло, ми знаходимо в собі ось цю здатність. Здатність перемагати і робити неможливе. На великій війні немає маленьких справ. І кожен такий здобуток наших людей насправді може запускати тисячі ланцюгових реакцій по всій країні. Хтось, надихнувшись цими емоціями, з новим підйомом повернеться до ноутбуку чи станка, щоб наша сила була точніша, швидша, болючіша ворогу, щоб зробити більше. Реально, наш ОПК сьогодні велетень, який 24/7 гартує незалежність. І ми маємо робити більше. Десятки тисяч НРК виконують наднебезпечні місії на фронті і вже зберегли тисячі солдат, але маємо робити більше. Наші морські дрони в ділі, у ворога був флот, стає брухт, але маємо топити більше. Наші мідстрайки ріжуть їм логістику. Наша далекобійність ріже їм прибутки. Тисячі наших діпстрайків вже бачила Москва. Туапсе, Тула, Рязань, Оленія, Омськ, ще десятки точок, куди вже долетіла наша українська справедливість. Такої справедливості Росія має бачити більше. Фламінго мають бути не рідкісним видом, а масовим птахом. Мають зимувати в Росії. Я дякую всім, хто ці 4 роки і прямо зараз працює на виробництвах та підіймає наш ОПК. Це наша гордість. Але вона не засліплює нам очей. Ми бачимо, що робить і чого хоче Путін. Рішення проти його балістичного терору має бути знайдено, і ця його ставка не повинна зіграти. Україна це зробить. Україна вже вирішувала задачі, що на початку здавались непоборні. Згадайте день, коли на Київ вперше летіло 40 шахедів. Хтось кричав, що це кінець, а хтось шукав і знаходив рішення. Зараз ми збиваємо 90% плюс шахедів. Росія перейшла на реактивні. Ми збиваємо вже їх, але маємо робити це масово. Ціль уражена! Так само має бути з бандеролями, так само має бути з їхньою балістикою. Україна для цього робить все і зробить. Бо вже доводила не раз. Наша впертість їм не по калібру. За цими словами мільйони українців. Наші найкращі чесноти, навички, досвід, здатність вдосконалюватись, посилюватись і рухатись попри все. Я пишаюсь нашими людьми, які щоранку знаходять в собі сили, аби підійматись, робити, що можеш, бути там, де мусиш. І хтось у цей день мчить до хлопців на фронт, бо війна не знає вихідних. Хтось просто зараз в операційній перемагає смерть, а хтось прокинувся сьогодні ще до світанку, щоб на наших вулицях було чисто, щоб врожай на наших полях було зібрано, щоб бути готовим до навчального року, бо вже за тиждень тисячі першачків по всій нашій Україні почують перший дзвоник. Це і є Україна, де попри 5-й рік повномасштабної війни життя перемагає. Україна залишається собою. Україна пишається своїм Харковом, реально нескореним, своїм Дніпром, реально нестримним, що працює і рятує без пауз, з Запоріжжям і його сталевим характером, Одесою, її оптимізмом в людях, що здатні заряджати сонце і долати російську темряву. Ми горді за всі наші міста, за наш Чернігів, Суми, Кривий Ріг, Краматорськ, Нікополь, за
кожне місто і село, які неподалік фронту, географічно, але дуже, дуже далеко від Рашки, ціннісно. Я дякую вам, наша брама. Дякую, що стоїш міцно. Дорогий народе, я вдячний вам за впевненість в Україні, у нашому війську і у нашій державі. Міцність такої віри – значний здобуток цього часу. Не сумніватись в Україні. Не тоді, коли це легко або в тренді, а тому, що інакше не може бути. Я дуже хочу, аби ми зберегли це. Були впевнені у державі, армії, собі, в усіх, хто поруч, на кого ти можеш розраховувати і хто розраховує на тебе. В цей день, в День Незалежності, про це варто подумати. Усвідомити 4 речі. Що нам уже вдалося, де ми зараз, що попереду і що ми маємо робити. Путін застряг в минулому. Він і досі дивиться на Україну старого зразка. Ту, що промовчить, проковтне, стерпить. Такої України немає ніде. Ніде вже. Крім його папочок з докладами. Наша держава давно інша. Не спостерігач, а гравець. Не жертва, а боєць. Ми не дамо їм перехопити ініціативу, обманути Європу і весь світ, що треба просто віддати Донбас і все швидко скінчиться. Ілюзій немає. Віри їм немає. Економити Кремлю 500 000 солдат ми не будемо. Росія постійно переносить дати, коли от-от і точно візьмуть всю Донецьку область. Буде переносити і надалі. Україна інша. І свого не дарує. Росія не хоче миру, хоче мобілізацію. Що ж, сприймаємо це з холодною головою, діємо. Маємо посилювати військо, мати все, щоб тримати оборону. Воїни повинні бути забезпечені і оснащені всім, аби поповнення ворожої армії перетворювати на добрива нашої землі. Путін сподівається, що ми втомились. Ми знаємо, що він смертний. Ніколи нас не розумів, тепер уже і не встигне. Ви хотіли забрати всю нашу Україну, всю нашу землю, натомість ви втратили свої НПЗ, флот, свої прибутки і ціле своє покоління, яке пустили в м'ясорубку. Ви хотіли, щоб нас не було на карті, тепер вас немає у міжнародному порядку денному майбутньої цивілізації. 27 років начальник Росії говорить про велич, а Росія стоїть в чергах за бензином. Ми маємо бути єдиними і дотиснути їх. Україна, Європа, Америка, світ. Я радий, що у Штатів зникли всі ілюзії щодо того, чи дійсно Росія хоче закінчувати цю війну. Я вірю, що у Америки зникнуть всі протиріччя та фобії щодо Росії. Треба садити русських за стіл перемовин. Треба нарешті санкцій, після яких вони завиють. Треба дати Україні все, що примусить їх закінчити війну. І це можливо. Про все, що сьогодні захищає Україну, нам спершу казали неможливо. Потім дуже складно. Потім не так швидко. А потім Америка ухвалювала рішення. Це працювало. І сила Америки була безумовна. Ми не просимо воювати за нас. Дайте Україні все, щоб зупинити цю війну, щоб зупинити її швидше, ніж Путін встигне розпочати наступну. Щоб цього не сталося, слід діяти спільно. Європі бути Європою, об'єднаною, амбітною, сміливою. Китай більше не має мовчати. Коли хтось наряджається в костюм моряка
і пілотку та погано вимовляючи деякі слова, каже про ядерний удар, Китай має реагувати, має охолоджувати пил. Китай має доводити свою амбіцію бути одним із світових лідерів і не лише економічно і технологічно, а цивілізаційно, даючи зрозуміти, що жодні диктатори не мають загрожувати планеті своїми старими боєголовками. Україна та світ разом здатні це зупинити. Ось ця алея нашої вдячності доводить: планета повна сміливих. І місця для нових вчинків і нової подяки від України ще багато. Ми пам'ятаємо кожного, хто був з нами у найважчі часи. Ми віримо в кожного, хто з нами і надалі. Ця дружба сьогодні також прояв найкращих людських якостей, що є в Україні та її партнерах. І тому ніщо не похитне коаліцію, яку Україна зібрала довкола себе. Людей на боці України більше, країн на боці правди більше. І таких друзів Україна має безліч. І немає у світі жодної алеї, яка б вмістила імена всіх, у кого українське серце. Всіх, хто зараз з Україною, з нашим військом, з нашим народом. І все це не благодійність, не милосердя, а здобуток нашої держави. України, яка давно не просить, а України, яка пропонує, мотивує, об'єднує, яка хоче миру, дуже, і яка його здобуде. Дорогі українці, дорогі українки, 35 років тому Україна відродилась, відновила незалежність. Її не подарували і не позичили, її виборювали. За неї ризикували, за неї віддавали життя, щоб усі вчинки попередніх поколінь стали цим днем. 24 серпня 1991 року. Тоді час України настав, але ніхто не обіцяв, що він буде легким і безтурботним. 24 лютого 2022 року історія випробувала нашу незалежність. Поставила нам питання: хто ми? Натовп чи народ? Слабаки чи воїни? Буфер між цивілізацією та орками чи держава? Я дякую мільйонам українців, які дали і дають відповідь на користь України, на користь незалежності. Ми вигризаємо її. Так, вже 1643 дні. Сміливо, стійко, вперто. І цей день ми зустрічаємо з особливими емоціями, спектром абсолютно різних відчуттів, накопичених за час війни. Українці пишаються собою, але без помпи. Радіють скромно, вітають одне одного, знаючи ціну незалежності. Наші очі повні сліз і надій водночас. Нам боляче, але ми вчимося бути сильніші за усе їхнє зло. Ми всі втомлені, але довго не скаржимось. Україна, безумовно, дуже хоче миру, але не готова просто взяти і здатись. За ці 35 років ми чули чимало прогнозів щодо нас, щодо себе, і майже все не справдилось. Казали, що держава не відбудеться, що ми не витримаємо потрясінь, а 24 лютого, що вистоїмо лічені дні. А ми тримаємось весь цей час. Час війни за незалежність. Боротьба за неї, боротьба за свободу всіх минулих поколінь була настільки відчайдушна, що дехто в світі казав про нас божевільні. Українці ж завжди робили все, щоб одного дня казати: Боже, ми вільні. 35 років тому цей день настав, і день, коли буде мир в Україні, також настане. Всі ми люди, всім нам
хочеться пожити не у історичні, а просто у тихі, спокійні, безпечні часи, мирній Україні, яка змогла, яка вистояла, зберегла себе і свою незалежність. За це і боремось, за це і стоїмо, з вірою один в одного, у наші сили оборони, у нашу державу. Бережіть себе і тих, хто поруч, бережіть пам'ять про всіх героїв, хто віддав своє життя, аби наша Україна жила. Бережіть свою державу, бережіть свою незалежну. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!